Третєкурсник профтехучилища номер 11 Дмитро Іважковський разом з одногрупниками капітально ремонтує тролейбус. Зараз хлопець знімає електричну проводку. Відкручуємо повністю проводку. Оце її зараз знімемо і все, здамо роботу. Практикант Олександр Герасимчук каже, краще навчаєшся, коли працюєш з інструментом. Щось зварити там в тролейбусах, там ті самі ланжерони, ще щось. Відкрутити щось, що кажуть, то і робимо. Ну, все одно треба вчитися і варити там, і все пригодиться. І варити вже вмію, таке, можна вже якусь таку роботу робити, навіть там вдома, щось там ворота, ще щось доварити. Щось прикрутити вдома, взагалі спокійно, там, можна, навіть по машині щось теж в себе. Учень профтехучилища Костянтин Ілютін контролює виконану практикантами роботу. Відділ технічного контролю. Це все робиться по технологічних картах, все йде по нормах, ну, від А до Я. Не так, що робиться, наприклад, відключується колесо, тоді зразу робляться малярні роботи, а те, що все йде послідовно по пунктах. Аби капітально відремонтувати тролейбус, необхідно до 30 спеціалістів, розповідає начальниця відділу кадрів комунального підприємства «Електротранс» Наталія Процюк. Відновлювальний ремонт – це коли роботи починаються фактично з нуля, коли повністю переварюється тролейбус, коли відбувається процес переоснащення, коли відбувається заміна електричної частини, коли відбувається рихтування кузовів і, відповідно, фарбування, всі фарбувальні роботи. Це надзвичайно довгий і складний процес. Ремонт тролейбуса номер 234 в такому вигляді, в якому ви зараз його бачите, це приблизно до 3 місяців робіт. І кількість працівників, які має бути залучено, від 11 до 30. Над капітальним ремонтом тролейбусів учні профтехучилища працюють разом з працівниками електротрансу, говорить Наталія Процюк. Для того, щоб відновити транспортний засіб такого рівня, такої ваги і такої величини, ви бачите, задіяний цілий ряд наших працівників, відповідно, з тісній співпраці зі студентами 11-го училища. Директор вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар каже, для навчання учнів профтехучилища на базі електротрансу відкрила навчально-виробничу дільницю. Ця співпраця дає можливість якісної підготовки кваліфікованих робітників, такі професії, як електрозварник, рихтувальник кузовів автомобіля і слюсар по ремонту колісних транспортних засобів. За словами Наталії Процюк, практиканти мають можливість працевлаштуватися на підприємстві. Ці студенти, які проходять у нас успішно стажування, практику, відповідно, потім мають можливість у нас працевлаштуватися на пільгових умовах, тобто першочергово. За словами Наталії Процюк, від початку роботи навчально-виробничої дільниці було капітально відремонтовано один тролейбус. Нині закінчують роботу над ще одним. На підприємстві працевлаштовано 5 студентів, каже директор профтехучилища Василь Селізар. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.